вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В студії Наталія Якубсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області, а на початку стисло про головне. Квіти до пам'ятника Кобзарю і В'ячеславу Чорноволу. Ланцюг єдності – офіційна частина Муздрамі. Світлини та спогади учасників Української революції, тематичний інформаційно-просвітницький захід. Як у Миколаєві День Соборності відзначали. Поки що на волі. Суд по справі Ігоря і Миколи Копійок, а також бізнесмена Фолтіна, знову не зміг обрати і міру запобіжного заходу. Про причини розкажуть наші журналісти. Не було б щастя, та нещастя допомогло. У Миколаєві бездомна кицька знайшла домівку і люблячу господарку після нещасного випадку. Далі про ці та інші події докладніше. 22 січня в Україні відзначають День Соборності. Дата, що символізує об'єднання українських земель, засвідчена ще у 1919 році. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку традиційно зібралися представники Народного руху України та пересічні громадяни. Охочих відзначити подію майже сторічної давнини виявилося небагато. Згадували про те, що у цей день був підписаний договір з Луки двох народних республік – української та західноукраїнської. Єдність українців і сьогодні – головний зміст свята. Це свято, яке єднає нас усіх українців, де б вони не жили, в яких районах, яких областях. Це не важливо. Важливо, щоб всі ці люди були об'єднані між собою. Неєдність українців привела до того, що ми маємо сьогодні Донбас, ми маємо окупацію Криму, і сумно, що такі події відбуваються в Україні, Україна, яка має всі перспективи стати дійсно могутньою державою. Жодного представника місцевої влади серед учасників урочистої події не було. Я приходжу дійсно за покликом серця, ніхто мене сюди не кличе і не заставляє. І трошки сумно, що людей у нас не так багато. Я прийшла, я була шокована, чому влада. Я розумію, що вони оце не будуть багато говорити з народом, не будуть, але квіти покласти. Після імпровізованого віче учасники свята перейшли до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, взялися за руки та створили ланцюг як символ єднання української нації. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А ще у Миколаєві до знаменної дати презентували виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1921 років», створену Інститутом національної пам'яті. Виставку до Дня Соборності відправлено до всіх обласних центрів. В експозиції представлено 21 інформаційний банер. На них світлини, документи та спогади учасників Української революції. У стислій формі розповіді про події 1917-1921 років, процеси державного будівництва, відродження української науки, освіти, культури та духовності. Історія столітньої давнини, вона є надзвичайно трагічною. За 100 років нездійсненої Української республіки ми насправді мали і Голодомор, ми мали велику війну, ми мали величезні знищення української інтелігенції, декілька хвиль знищення дисидентів. І, звичайно, ми розуміємо, що Миколаїв витримав, вистояв і виборов своє право на свободу, на свою незалежність. Виставка містить інформацію в загальноукраїнському контексті. Доповненням стали матеріали з фондів Миколаївського краєзнавчого музею, які висвітлюють події буремних років революції на території нашої області. Документи і зброя, гроші українські, які ходили тут, були в обігу тут, і місцеві, скажімо так, зроблені в Одесі. От, тому це якби доповнює. Суттєво доповнює цю виставку, тому що стосується безпосередньо якраз нашого краю, історії нашого краю в ці роки. Тут є і дещо те, що стосується Миколаєва. Так здається, що Миколаїв, як раніше була така думка, панувала, що був трохи осторонь всіх цих подій. Але насправді це не так, бо Миколаїв був у вирі цих всіх революційних подій. І за періоди Центральної Ради, і за гетьманювання Скоропадського, і також за директорії. У краєзнавчому музеї виставка триватиме 2 тижні. Потім її покажуть у всіх районах області. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Українська соборність від часів Київської Русі до сьогодення. З нагоди свята співробітники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова організували тематичний інформаційно-просвітницький захід.
На лекцію запросили миколаївських школярів. Особливу увагу приділили історичному контексту формування ідей соборності, розповіли про перші літературні згадки, офіційні документи та визначні події. Ми хотіли б розказати про події, які були 100 рік тому, і про те, що ми можемо сьогодні винести і знайти в сенс в сьогоднішньому і в минулому. Зрозуміти, які помилки були, можливо, тоді, і що ми можемо зробити сьогодні. Дійсно, молодь цікавиться цим періодом, адже, можливо, за радянські часи дійсно деякі події висвітлювались не так. Лекцію супроводжували історичною вікториною. Учасники заходу самі обирали тему та відповідали на запитання. Найактивнішими були вчителі та учні Миколаївського морського ліцею. По-перше, вихід за межі учбового закладу показує, наскільки серйозно до цього ставиться взагалі до відзначення цього свята в нашій країні. По-друге, вони мають змогу подивитися трошки більше те, що ми можемо підготувати вчителі їм. На більш серйозному рівні йде цей захід. Юлія Осипова – старшокласниця. Дівчина прийшла на захід, щоб більше дізнатися про історію України та підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. На самом деле, мероприятие мне понравилось, потому что благодаря ему мы можем всесторонне развиваться, узнавать что-то новое из истории, то, что нам не говорили преподаватели. Я считаю, что наш народ должен быть дружным, и поэтому мы все должны помнить историю и отмечать День Соборности. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій – чергова спроба обрати запобіжний захід Ігорю та Миколі Копійкам, а також підприємцю Вадиму Фолтіну. Залишилася для прокурорів невдачею. Всі засідання перенесені із різних причин. Подробиці знає Олена Міщенко. На сьогодні троє підозрюваних перебувають на волі, тож до будівлі Заводського районного суду мали прибути добровільно. Одного з них так і не дочекались. Засідання щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Копійці оголошено закритим. Поки що відомо, що сам підозрюваний на нього не з'явився. Причина неявки невідома, однак законодавство дозволяє відкласти засідання, тож розгляд перенесли на 24 січня. Наступною слухали справу Вадима Фолтіна. На нього з'явились і підозрюваний, і захисники. Однак до розгляду по суті так і не прийшли. Вадим Фолтін зробив заяву про заміну адвоката. Ви кажете замінити. Ви, я так розумію, бажаєте відмовитись від когось? Від кого? Від кого? Суддя Зінаїда Сухаревич клопотання задовольнила, і адвоката замінили одразу під час засідання. Далі прозвучало клопотання з обох боків про закритий статус процесу. І майже одразу засідання було перенесено. Новому адвокатові потрібен час ознайомитись зі справою. Захисники, від послуг яких Вадим Фолтін відмовився, такою заявою свого вже колишнього підзахисного здивовані. В принципі, це право любого підозрюваного обвиняємого осуществляти заміну адвоката, але, чесно говоря, ні я, ні адвокат Головко к этому не були готові. Ми не знали об этом вообще. Я навіть не знаю, хто этот адвокат, ну, как бы, поки прокоментувати, ну, ніяк. Можу тільки так, що нам об этом нічого не известно. Нетривалим було й засідання щодо обрання захисту Миколі Копійці. Прокуратура, яка минулого разу просила закрити його на 60 днів. Однак розгляд так і не почали. Не з'явився один з адвокатів. Це дозволило захисту заявити клопотання про перенесення засідання. Є клопотання про перенесення судового засідання в зв'язку з тим, що судове засідання призначалося спонтанно. Було призначено на сьогодні на 13 годину. Я прибув, і захисник Молотков прибув до судового засідання. Але у Молоткова на 15 годину було призначено відкладні слідчі дії за ухвалою слідчого судді. За словами Володимира Тимошина, розгляд справи за відсутності одного з адвокатів – це порушення права Миколи Копійки на захист. Прокурор спробувала клопотання опротестувати і назвала причини, чому переносити засідання не можна. З поведінки підозрюваного та інших фігурантів даного кримінального провадження вбачається, що вони на даний час вживають заходи для уникнення кримінальної відповідальності та для переховування від органів досудового розслідування. Про це, зокрема, свідчить той факт, що підозрюваний Копійка Микола Ігорович ще 18 січня під час розгляду клопотання йому стало погано, в зв'язку з чим було викликано швидку медичну допомогу, яка поставила йому діагноз панкреатит. Вже є інформація, що він лягає на стаціонарне лікування до психіатричного закладу. Однак суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила рішення про перенесення засідання. Його призначено на ранок 24 січня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Серед загиблих українців під час теракту у Кабулі – миколаївський льотчик В'ячеслав Шишаков. Чоловік з листопада 2017 року працював в авіакомпанії «Українські крила» другим пілотом. Після проходження курсів підготовки за контрактом з грудня того ж року працював в Кабулі. Інформацію кореспондентам нашого телеканалу підтвердили в авіакомпанії. Прекрасний чоловік. Ми поражені тим, що случилось. Ми відчуваємо дуже, переживаємо з родственниками. Жорстокість була дуже сильна. Большое количество людей погибло, очень большое. И среди них был и Вячеслав. Нагадаємо, теракт стався 20 січня у столиці Афганістану – Кабулі. Озброєні терористи увірвалися до готелю «Інтерконтиненталь» та відкрили вогонь по його гостям. Сьогодні у Вознесенську оголошено день жалоби за загиблим поліцейським Сергієм Пригаріним. Дільничний загинув 20 січня в Одесі від руки стрілка. 27-річного правоохоронця родом з Вознесенщини поховали 22 січня у Південній Пальмірі, де він жив і працював останні роки. Попрощатися з дільничним прийшли його колеги, керівництво поліції міста і області, городяни. О 13-й на Таїровському кладовищі відбулась панахида в храмі і поховання. У Сергія залишилася дружина і дворічна дочка. Він закінчив Вознесенську гімназію номер 1 в 2007 році, потім Одеську юридичну академію. Після цього працював в одеській поліції. Вчителі, друзі і знайомі знали його як чуйну, добру і життєрадісну людину. Я його знаю, що таких маленьких був дуже хороший, дуже воспитаний, дуже добродушний такий. І мама така, і він був. Вона виростила його чудового хлопця. Він хотів служити нашій Україні. Він відрізнявся дисципліною, трудолюбієм, ніколи не боявся йти вперед і виконувати свій служебний долг. Тому забирають найкращих. Далі до подій на сході України. Там майже добу тривав режим припинення вогню уздовж усієї лінії розмежування сторін. Проте в неділю пізно ввечері російсько-окупаційні війська продовжили провокувати українських військових. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Впродовж минулої доби зафіксовано два обстріли з боку бойовиків по позиціях Збройних сил України. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на Світлодарській дузі. Двічі із тимчасово непідконтрольних українському уряду населених пунктів Нижнє Лозове та Калинівка ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів і великокалібрених кулеметів по опорних пунктах сил АТО у районі Луганського. Оголошене на сьогодні штормове попередження вже по обіді проявилося у вигляді снігопаду, попри повідомлення дорожніх служб про очищення доріг та посипання їх піщано-сольовою сумішю, на деяких ділянках утворилися снігові накати та ожеледиця. За сьогодні в Миколаєві зареєстровано 10 незначних ДТП. А вже надвечір на Варварівському мосту зіткнулись одразу три машини. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Усі автомобілі отримали механічні пошкодження. Синоптики попереджають, протягом доби погодні умови можуть погіршитися. На дорогах ожеледиться, сніговий накат, вітер вночі становитиме 15-20, в день 9-14 метрів на секунду. По області температура вночі 7-12 морозу, в день очікується мінус 2, мінус 7. По місту Миколаєву вночі очікується 8-10 нижче нуля, в день мінус 3, мінус 5 градусів. У рамках чергового туру баскетбольної суперліги «Парі-матч» одеський «Біпа» приймав МБК «Миколаїв». Хто виявився сильнішим у поєдинку географічних сусідів, дивіться у сюжеті Володимира Степанова. «Біпа» та «Миколаїв» – сусіди не тільки за географічним положенням, а й у турнірній таблиці. Гості випереджали суперника на три перемоги. У першій чверті «Корабели» активно загравали свого основного центрового, але Олександр Кушніров реалізував тільки одну спробу з п'яти. Наприкінці періоду одесити були попереду – 21-18. Але на останній секунді кошик господарів дальнім китком вразив Олексій Онуфрієв і встановив рівновагу. Друга чверть – битва далекобійників. У господарів два триочкових записав на свій рахунок Максим Луценко. У Миколаєва головним снайпером був Онуфрієв – три дальні влучання. У третій чверті одесити відпустили миколаївців у відрив. За словами головного тренера Біпи, це був найважчий момент поєдинку для його підопічних і відзначив підтримку вболівальників. Такі тяжкі моменти, звичайно, слышиш
не слова поддержки, а слова критики. Сегодня было очень приятно, что несмотря на то, что у нас, да, моментами действительно многое не получалось, была сумасшедшая поддержка в залі. Двозначну перевагу біло-синіх господарям вдалося скоротити тільки наприкінці третьої чверті, набравши 7 балів поспіль – 62-68. Але остання чверть стала для МБК Миколаїв вкрай невдалою. Гості спромоглися набрати 10 очок, в той час як суперника було не зупинити. Результатом матчу стала розгромна перемога Біпи – 98-70. Наверно, візьму во многом за це пораження відповідальність на себе, тому що я сьогодні підвів команду. Я сегодня абсолютно ничего не сделал для того, чтобы мы хорошо играли. Это был просто ужас. Не смог пояснить провал у останній чверті й наставник Миколаєва. Мы 28 минут контролировали эту игру, вели в счете 13 очков. И вот то, что случилось за 2 минуты до конца третьей четверти, пропустив 3 трешки, возможно, мы ее уже выиграли, так подумали ребята. Не понимаю, почему... Ребята не уважают тот труд, который они уходят на площадке, делают. Сложно понять, будем разбираться, конечно, но Одесса заслуженно победила, мы заслуженно при такой паршивой игре проиграли. У стані господарів – ейфорія від важливої вольової перемоги. В принципе, игра понравилась. Мне кажется, это очень важная победа в плане, в командном плане. У нас там произошли некоторые изменения в составе, и такі победы еще больше сплочают команду. Ця поразка стала для Миколаєва другою поспіль і дев'ятою у 18 зіграних матчах. У турнірній таблиці підопічні Поляха, як і раніше, четверті. В одеситів 8 перемог і 10 поразок, тож протистояння команд за високі місця загострюється. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві живе перша кицька з протезом. Тваринка залізла до трансформаторної будки, її вдарило струмом потужністю 380 вольт. На щастя, поруч опинилися люди, яким була небайдужа доля Матильди. Як кішку всім гуртом рятували. Дивіться далі. Матільда і її братик Бобочка мешкали на території аеродрому Кульбакіни. Тварин підгодовували Аня і Наталія, які служать в морській авіації. День, коли сталося нещастя з тваринкою, жінки пам'ятають дуже добре. Я была красной смене, я сдавала экзамены, и когда я пришла с экзамена, мне наши ребята сказали, что Мотя залезла в трансформаторную будку и ударила током. Вот. И что она лежит, там умирает. У нее вывернутая была полностью задняя лапа от тока. Вот. И вот здесь на шейке у нее была дырка такая, откуда вышел ток. Жінки викликали таксі і поїхали до найближчої ветеринарної клініки. В такси я ехала с мыслью о том, что мы ее будем умерщвлять, потому что, увидев все это месиво из кошки, вот, и почти не было взгляда, поэтому я была только настроена на худшее. Однак ветеринар Мирослава Чернохатова, до якої привезли Матильду, приспати кішку відмовилась. Натомість запропонувала перечекати першу, найбільш критичну добу. Вона минула без ускладнень, але струм сильно пошкодив задні кінцівки тварини. Їх довелось частково ампутувати. Весь цей час Наталя, Аня, а також волонтери організації «Фенікс» збирали гроші на лікування Моті. Если кошка бездомная, нужна помощь там, в оплате лечения, то мы с помощью зоозащитной организации «Феникс» там, в нашей группе выкладываем объявление и собираем на это деньги. Вот так получилось с Мотиком. Мне позвонили, попросили помощи. Завдяки волонтерам про ситуацію із Мотією дізналися ветеринари з Одеси і запропонували зробити протез на задню ліву лапку. Активістам необхідно було зібрати кошти лише на його виготовлення. Це 4,5 тисячі гривень. Всі інші витрати взяла на себе ветлікарня в Південній Пальмірі. Ну, ми дуже щасливі і раді, що вона вижила, і якщо вона вже стільки пережила за свою недовгу життя, я думаю, що життя у неї буде хороша, довга і щаслива. А цими вихідними Матільду виписали із ветклініки, і вона поїхала до нової господарки. Забрала до себе тваринку волонтер Марина Матвієнко. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області. Намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Гарного вечора.